Мы вам бумагу хотим передать. Приказ Гаска. А? Бумагу. Откройте. Держите. Спасибо. Наказ про заборону подальших робіт представники управління Державного архітектурно-будівельного контролю передали охоронцю через паркан. Відсьогодні продовження робіт тут офіційно унеможливили. Було прийнято рішення, надана інформація керівнику управління, що на підставі, так як замовник і особа, яка розробляла проєктну документацію, порушила відповідні вимоги закону, що земля не використовується не по прямому цільовому призначенню, є виступ, відступили від норм поняття, що таке реконструкція, і з тої інформації, яку ми отримали від організації установ, які здійснюють поставки і дають технічні умови по проєкту, а вони поступили тільки в цьому році, нами було прийнято рішення про скасування декларації про початок виконання будівельних робіт і видачі відповідного наказу. Наказ про проведення позапланової перевірки був виданий на основі звернень громадян. Забудовника підозрювали у порушенні містобудівного законодавства. Ми встановили, що проводиться не реконструкція об'єкта, а проводиться, можна сказати, по першому вигляді нове будівництво. Здійснюється буріння під закладку свай, бетонні роботи, котлован під многоквартирний житловий якийсь будинок. Тобто реконструкція тут вже не має підстав розглядати, що це об'єкт, здійснюється реконструкція. Першу перевірку було здійснено взимку поточного року, але тоді активних робіт ще не проводилось. Провели перевірку цієї забудови. З'ясувалося, що декларація, яка була тут видана, вона була видана з порушеннями. Ми зараз приїхали на цей об'єкт, щоб вручити наказ управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради про скасування декларації на забудову. Тобто з цього моменту будемо вважати, що все. Роботи повинні припинитися, забудова вважається незаконною. Вже відправили до реєстру в Києві, що вона скасована. Всі подальші дії вже потрапляють під дії кримінального законодавства. Директорка фірми-замовника ТОВ «Екожитло» Лідія Шуст, коментуючи ситуацію, сказала, її про сьогоднішній візит не попередили. Дабку так захотілося. Скасувати свій документ, який вони дали на законній підставі. Суд, яке буде прийнято рішення, таке й буде виконуватися. Як це, якщо суд прийме рішення зупинити, то хто ж буде порушувати закон? Зараз питання будівництва вирішується судом. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.